Середа, 21 лютого. Підсумковий випуск телевізійних новин Миколаївщини на телеканалі «Миколаїв». В студії працює Наталя Приходько. Вечір добрий. І спочатку коротко основні теми випуску. Силовики попередили закупівлю комплектуючих для військово-промислового комплексу до того ж російського виробництва. Також додатково встановлено, що представники комерційної структури збиралися закупити вживане устаткування. У Центральному районному суді розглядають справу одесита Сергія Долженкова. Його звинувачують у сепаратизмі та організації бійки на Куликовому полі. Під Миколаєвом зголоднілі свині пошматували тіло старенького власника. Побачив там труп, кров, там, коротше, ну, зірно, видно, красно. Обставини загибелі та остаточна причина смерті пенсіонера нині встановлюються. 49 хлопців та 16 дівчат. Состав дуже сильний. Приїхали люди, спортсмени, грати в настоящі шахмати. Чемпіонат України з класичних шахів стартував у Миколаєві. Отже, про ці та інші події далі більш докладно. На Миколаївщині співробітники Служби безпеки України попередили закупівлю неякісних комплектуючих для військово-промислового комплексу, до того ж російського виробництва. Як встановили оперативники, покупець, державне ремонтне підприємство, мало закупити запчастини для ремонту двигунів бойової техніки Збройних сил України. За результатами торгів, контракт на постачання цих комплектуючих отримала фірма, що спеціалізується на збуті електротехнічної продукції цивільного призначення. До того ж, запчастини, які ледь не отримало ремонтне підприємство, виявились вживаними і мають російське походження. Також додатково встановлено, що представники комерційної структури збиралися закупити вживане устаткування на так званому вторинному ринку, оскільки не мали ні відповідної ліцензії, ні відповідного досвіду роботи на цьому ринку. Після того, як керівництву підприємства стали відомі вищесказані факти, контрактні зобов'язання з сумнівною фірмою розірвали. Володимир Степанов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України 15 прицільних обстрілів ворога. І як наслідок, один військовослужбовець загинув, семеро зазнали поранень. Російські окупаційні війська продовжують гатити по опорних пунктах Збройних сил України із забороненого озброєння. Про це повідомляє речник штабу АТО Василь Лабай. На Луганському напрямку ворог активізувався довкола Троїцького, де декілька годин вів вогонь з артилерійських установок калібру 122 та 100 мм, мінометів, озброєння БМП, зенітної установки і гранатометів. Неподалік Кримського та Світлодарська незаконні збройні формування застосували міномети 82-го калібру і стрілецьку зброю, а оборонців Катеринівки обстріляли з протитанкового ракетного комплексу та гранатометів. На Донецькому напрямку епіцентром вогневої напруги стала приморська ділянка нашої оборони. Друга спроба розпочати підготовче засідання у справі Сергія Долженкова, якого звинувачують у сепаратизмі та організації бійки на Куликовому полі в Одесі, в Центральному районному суді завершилась невдачею. Завадив цьому процедурний процес. Докладніше у нашому відеосюжеті. Сергія Долженкова доправили слідчого ізолятора до судового залу і зачинили в спеціальній камері, так званій клітці. Саме перебування в ній підсудного стало причиною оголошення перерви минулого разу. Сергій Долженков заявив клопотання сидіти під час засідання поряд з адвокатом. Суд клопотання задовольнив, але умовою було забезпечення належної охорони. Тож на цьому засіданні суддя дав вказівку начальнику варти випустити підсудного з клітки. Але охорона посилена не була, тож конвоїр відмовив, посилаючись на внутрішній наказ та план охорони. Суддя ж зазначив, що в суді всі мають виконувати тільки рішення суду. Пункт 23. З моменту доповіді начальника варти головуючого в судовому засіданні або судді доповідачу про доставлення обвинувачених, підсудних, засуджених у суд і до закінчення судового засідання всі, немає винятків. Вказівки головуючого в судовому засіданні судді-доповідача щодо тримання обвинувачених, підсудних, засуджених є обов'язковими для начальника варти. Суддя, давши доручення начальнику варти зв'язатися зі своїм керівництвом, оголосив у засіданні технічну перерву. Однак це ситуацію не змінило. Підсудний залишився зачиненим. Свою позицію висловив прокурор. Я прошу вказане клопотання залишити, ну, як відкритим, повернутися до
до нього пізніше, для того, щоб ми провели судове засідання підготовчі, ну, рухались далі. Крім того, 4 березня завершується двомісячний термін тримання під вартою Сергія Долженкова. Тож прокурор заявив клопотання про його подовження. Натомість адвокат Ольга Балашова виступила проти продовження засідання, поки підзахисний перебуває, за її словами, в нелюдських умовах. Суд вже вирішив це питання. Крапка. Крім того, я думаю, що у охорони достатньо було часу, щоб забезпечити належну охорону і посилити охорону з 9.02.2018 року. Вони цього не зробили. Ми при таких умовах продовжувати судове засідання не можемо. Мене все. Я вважаю, що це рішення має бути виконане. Мої права повинні соблюдатися. І за неісповнення рішення суду существує уголовна відповідальність. Суддя теж зауважив, що ухвала суду про перебування Долженкова під час судового засідання поряд з його адвокатом повинна бути виконана. Тож оголосив перерву, щоб командування частини Нацгвардії, яка забезпечує охорону, вирішила проблему з конвоєм. Наступне засідання відбудеться 28 лютого. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Соціально-політичні виклики гібридної війни. На таку тему сьогодні дискутували викладачі вишів, студенти та громадські діячі. Круглий стіл відбувся у Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського. Подібні заходи в університеті влаштовують другий рік поспіль. Круглий стіл приурочений річниці початку агресії Росії проти України. Сьогодні надзвичайно актуально в світовій політичній думці саме тематика гібридної війни. Це досить такий непізнаний сьогодні тема, досить дуже актуальна. А з розв'язків в тому, що ми сьогодні не просто аналізуємо ці події, а ми є безпосередніми ще й учасниками цих подій, тому, зрозуміло, актуальність тут надзвичайна. Влаштував таку зустріч педагогічний колектив кафедри політології. Організатори кажуть, дуже важливо говорити про гібридну війну зі студентами, адже молодь повинна розуміти, що відбувається в сучасному світі. На жаль, війни вони не закінчуються ніколи, вони ведуться просто в різній формі – політична, економічна, інформаційна. Не всі, особливо молодь, не завжди у 18-20 років задумуються над тим, що відбувається в Україні, що відбувається в світі. І ми повинні, як історики, розуміти, що ті події, які були 100 років, 80-50, це не означає, що вони були, і ці речі не можуть повторитися в майбутньому. Серед учасників круглого столу 24-річний аспірант кафедри політології Олександр Комарчук. 2 роки працює над дисертацією. Тема – гібридна війна, український вимір. Тема, в чому сама актуальна, що опирається не тільки на теорію, вона сьогодні є в практиці у нас. Основний питання – це применення маніпулятивних технологій СМІ. Тобто, вплинути на людину, на людське сознання доволі-таки несложно. Тобто, для цього потрібно просто використовувати правильні терміни, для цього потрібно використовувати правильну картинку, тобто поставити правильний продукт на телевіденні, на радіо. Учасники дискусії мали можливість поспілкуватися з історком Інституту російських студій Національного університету Чанджи Олексієм Полевким. Використовував скайп-зв'язок. Вчений розповів про рефлексивне управління в контексті російсько-української війни. Організатори обіцяють і надалі влаштовувати подібні заходи і залучати науковців. Світлана Кльосова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Ви дивитесь новини, ми продовжимо. Сьогодні закінчується голосування за проекти громадського бюджету в електронному вигляді. Віддати свій голос можна ще до опівночі. А от паперові бюлетені члени експертної комісії вже почали обробляти. Офлайн-голосування за громадський бюджет Миколаєва закінчилось. Координаційна рада відкрила урну з бюлетенями. Підрахунок голосів наразі триває. Наше завдання сьогодні – провести підрахунок голосів саме за паперовими бюлетенями для голосування, а остаточний результат рішення буде після підрахунку онлайн-голосів, і це вже буде зроблено завтра. Тобто на сьогодні ми вже розуміємо, що завтра нас чекає ще одне засідання. Координаційній раді належить не просто підрахувати кількість голосів за проекти, а й перевірити достовірність бюлетенів. В момент заповнення бюлетеня каждый голосующий регистрировался у ответственного лица, соответственно, вносилась соответствующая запись в журнал и на бюллетене ставилась подпись ответственного лица.
Отже, бюлетні, на яких не буде підпису відповідальної особи, враховуватись не будуть. Якщо ж на папері все правильно, а голосуючого не внесли до електронного реєстру, члени координаційної ради мають прийняти рішення, що робити з таким бюлетнем. На ньому є підпис, він є в журналі, але він чомусь не потрапив в електронний реєстр. Ну, от така ошибка. Відповідно, ми будемо приймати рішення, мабуть, за внесення. Проголосувати особисто городяни могли в центрі надання адміністративних послуг. Понад 1500 бюлетнів потрапили в урну. Найактивніше миколаївці голосували останні кілька днів. Вот эти 2-3 дня это были очень тяжелые. Сегодня еще как-то полегче, как-то, видимо, не все знали, что последний день голосования. А вчера все считали, что последний день, и ну, здесь очень было много людей, очень, особенно много активизировались школы, активизировались лицеи и гимназии. Результаты голосования за проекты громадского бюджета Миколаєва станут відомі вже завтра. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські правоохоронці виявили щонайменше 10 спільників наркоділка з Баштанки. Його поліція затримала минулого тижня. В них вилучили 5,5 кілограмів марихуани. До основних завдань помічників 40-річного ватажка, який наразі під вартою, зводилось вирощування наркорослин, їх переробка та фасування. Після продажу канабісу ділок розподіляв прибуток. Нагадаємо, 15 лютого правоохоронці затримали жителя Баштанки, який виготовляв та постачав отруту в особливо великих розмірах до обласного центру іншим наркозбувальникам. Тепер правоохоронці виявили і подільників наркоторговця. Було задокументовано факт зберігання з метою збуту, а також збуту наркотичних засобів, а саме канабісу. За зазначеним фактом до ЄРДР внесені відомості за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України, зберігання наркотичних засобів з метою збуту в особливо великих розмірах. До групування входили жителі Баштанки і району віком від 30 до 45 років. За місцем проживання осіб, причетних до незаконного обігу наркотиків, поліцейські вилучили 5,5 кілограмів розфасованої марихуани. Крім того, правоохоронці вилучили незареєстровану рушницю, патрони та предмет, схожий на вибуховий пристрій. Наразі триває розслідування. Вирішується питання щодо оголошення фігурантам справи про підозру у вчиненні злочинів та обрання їм міри запобіжного заходу. І під Миколаєвом у селі Ковалівка сталася трагедія. Там селяни знайшли пошматоване тіло пенсіонера у власному дворі. Люди підозрюють, що літнього чоловіка з'їли його ж свині. Тіло 80-річного пенсіонера виявили його сусіди, які у вівторок близько 9 години ранку прийшли до нього додому. Кажуть, чоловік не з'являвся на вулиці з 17 лютого, тож вирішили перевірити, чи все гаразд. А побачили тіло без голови, рук і внутрішніх органів. Побачив там труп, кров, там, коротше, ну, згідно, видно, красного. Ми зайшли там, коротше, і труп, потім ботинки, штани. А тут одна шкурка стоїть, і що? Що сталося, точно ніхто не знає, адже сусіди нічого не чули і не бачили. Але підозрюють, що чоловіка могли з'їсти власні свині. Селяни кажуть, останнім часом пенсіонер хворів, тож припускають, він міг знепритомніти і впасти на подвір'ї. Після чого тіло пошматували зголоднілі тварини, адже він тримав 5 віслобрюхих свиней. Він, мабуть, стало плохо йому, упав на городі. Он не дал им ничего. Или, допустим, они голодные, прогулялись и напали на него. Бог его знает. Після смерті господаря свині, яких сусіди підозрюють у скоєному, бігають усюди. На вулиці серед перехожих, на дорогах, забігають до інших дворів. Селяни кажуть, до села приїжджали родичі загиблого та залишили все, як є. Люди ж після того, що сталося, тварин бояться і вимагають, аби їх знищили. Куча дітей тут, маленьких. Несовершеннолетних, там 3 года, 4 года ходят по улице. Эти свиньи бегают везде, в окружности. Вот. Может напасть на ребенка. Хотим, чтобы их выстрелили, этих свиней. Потому что они уже взрослые, им по 6, по 7 лет. У сільраді кажуть, зі свинями нічого робити не збираються, бо не мають права. Это частая собственность. Вы же понимаете, что по закону мы не имеем права забрать их свиней у кого бы то ни было, ходят они или не ходят. Во-первых, это травоядное животное. Они должны ходить.
Ну, а наскільки він там їх пускав, то ми не знаємо. За фактом події порушено кримінальну справу за статтею 115 Кримінального кодексу України – умисне вбивство з поміткою «нещасний випадок». Обставини загибелі та остаточна причина смерті пенсіонера встановлюються. Ольга Бережна, телевізійні новини Миколаївщини. Сучасний урок як твір мистецтва. Понад 100 педагогів сьогодні обмінювалися досвідом на щорічних обласних слуханнях. Традиційно вони відбулися на базі Миколаївського професійного машинобудівного ліцею. Учасниками слухань стали педагоги, які представляють усі 32 професійні навчальні заклади нашої області. Серед них і методист Тетяна Мосієнко. Вона розробила для своїх учнів методику, як відрізняти в інтернеті корисну інформацію від шкідливої. У мене така цікава назва – «Іскринки інформашки», дидактичний супровід уроку інформатики. Моя задача як викладача інформатики – показати ту ізюминку, родзинку, скажімо так, да, використання сучасних інформаційно-комунікативних технологій в будь-якому життєвому досвіді. Після пленарного засідання учасники розійшлися для роботи по секціях. Там кожен мав можливість розповісти колегам про власні відкриття та розробки. Головним їх завданням є привчити дітей до творчості і у навчанні, і у будь-якій справі. Ілюстрацією став кубик у кубику, який учні машинобудівного ліцею виточили з цілісного шматка металу. Серед педагогів прийшов і говорю, от хто витащить останній кубик, то там я ще якісь кошти заплачу. Надо було бачити, як його питали, звідти витащить, а потім хто-то побачив, хто чисто знає, що це таке, і говорить, так воно ж з цільного куска металу зроблено, може не засунуто туди, його витащить звідти, то неможливо. А це роблять діти. Це оце, говориться, ота творчість, від якої відходиться від навчального процесу, тобто не тільки цим займаються. У нинішньому році слухання присвятили 100-річчю відомого педагога Василя Сухомлинського. Тому темою зібрання обрали його вислів. Сучасний урок – це твір мистецтва, де педагог уміло використовує всі можливості для розвитку особистості учня. Тетяна Філіпова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні в Миколаєві розпочався чемпіонат України з класичних шахів. Понад 60 спортсменів, яким не більше 20 років, до 1 березня з'ясовуватимуть, хто представлятиме кольори держави на чемпіонаті світу. У змаганнях беруть участь 49 хлопців та 16 дівчат. Миколаївщину представляють 34 спортсмени. Інші учасники приїхали з 11 регіонів України. Рейтинг та рівень підготовки претендентів на звання кращого різняться. Серед учасників є міжнародні гросмейстери, майстри спорту України, міжнародні майстри, кандидати в майстри спорту і перворозрядники. Состав дуже сильний. Приїхали люди, спортсмени, грати в настоящі шахмати. Сподівається на перемогу Богдан. Хлопець приїхав на змагання з Житомирщини. Каже, займається шахами з 8 років. На чемпіонат приїхав, ну, звісно, раді побіди всі хочуть, але так, поучаствувати. На чемпіонатах України ще не був, але на всеукраїнських змаганнях і на міжнародних брав участь. В змаганнях беруть участь і ті, для кого шахи – це просто хобі. Ну, я в останнє час граю просто в удовольствие. Може бути, щось вийде, займаюся сам за себе. Тренера не маю особо. Ну, думаю, що, може бути, побуду в десятку в цьому турнірі. Чемпіонат з класичних шахів складається з 9 турів. Спортсмени грають по одній грі в день. Професіонально 4 роки десь. Періодично їжджу по чемпіонатам України. В тройку призерів ходила на чемпіонатах України. Після закінчення чемпіонату з класики спортсмени також змагатимуться у швидких шахах та блискавичній грі, які відбудуться також у Миколаївському шаховому клубі 2 та 3 березня. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І на такій спортивній ноті ми завершимо цей випуск. А я бажаю вам усього найкращого і до побачення.